Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про комунікацію між медійною спільнотою та органами державної влади. З нами керівниця прес-служб Головного управління Національної поліції у Дніпропетровській області Ганна Старчевська. Вітаю вас. Вітаю. Та прес-секретар Дніпропетровської обласної ради Ганна Рибченко. Доброго дня. Ганна Старчевська – начальник відділу Головного управління Нацполіції у Дніпропетровській області. Має дві вищі освіти – спеціальності, правознавство та журналістика. У Національній поліції Дніпропетровської області відповідає за комунікацію з громадськістю та ЗМІ. Одружена, виховує доньку. Хобі – спорт. Ганна Рибченко очолює управління розвитку громадянського суспільства Дніпропетровської обласної ради. Закінчила Дніпровський національний університет, спеціальності філологія та журналістика. У Дніпропетровській обласній раді займається питаннями комунікації з громадськістю та ЗМІ. Одружена, виховує сина. Хобі – подорожі. Радий вітати вас у нашій студії. Власне, почнемо, мабуть, з вас, пані Ганно. Обидві Ганни, але з Ганни Старчевської. Пані Ганно, от існує така думка, що прес-служба – це комунікація виключно між журналістом, між представниками медіа та, відповідно, прес-службами і через вас з органами державної влади. Чи відповідає це дійсності? Ну, мабуть, потім і ви відповісте на це питання. Так, відповідає. Однак ви забули про те, що це комунікації ще й всередині самого підрозділу. Тому що нас досить багато, нас близько 9 тисяч поліцейських по нашій області. І це в першу чергу ще комунікація внутрішня. Тому що для того, щоб з вами комунікувати, нам потрібно наладити… Зібрати інформацію. Так, звичайно. І нам, щоб вони давали цю інформацію швиденько, а ми потім вам швиденько її надавали. Тому так, звичайно, це комунікація в першу чергу. А чи дають інформацію от так просто? Тобто ви дзвоните, да, по своєму там якимось внутрішньому зв'язку і вам одразу це видають, щоб ви видали безпосередньо це нам? Ну, звичайно, першочергова інформація одразу надається керівнику ГУНП, черговій частині, а потім вже мені. Тому, звичайно, я повинна володіти оперативною інформацією для того, щоб розуміти, яким чином її подавати засобам масової інформації. Бо зараз ми розуміємо, що будь-яка особа, якщо в неї є мобільний телефон, Фейсбук або Інстаграм, Твіттер, він вже є джерелом інформації. А поліція повинна також оперативно її надавати, однак офіційно вже в тому обсязі, в якому ви її зможете використовувати для того, щоб доносити до громадськості. Пані Рибченко, як це у вас відбувається? Приблизно так, звичайно. Можливо, в нас менше оперативності, бо трапляється щось надзвичайне в нас, і це дуже добре рідше. Але в нас теж це головне комунікація внутрішня, коли ти маєш зібрати цю інформацію, зрозуміти і переварити, тобто інформацію, і потім вже передати її журналістам для того, щоб і вони ж теж також зрозуміли і могли донести вже цю інформацію до людей. Ну і, власне, питання от те ж саме, що й до пані Ганни Старчевської. Наскільки готові, скажімо так, чиновники обласної ради чи депутати давати вам, як прес-секретарці, цю інформацію або вашим співробітникам? Розумієте, готові люди, готові, ми ж працюємо над цим. Звичайно, люди іноді не знають, як це робити. Але коли людина хоч разочок попробувала, наприклад, то, як ви називаєте людей чиновниками, попробувала дати якусь інформацію. Держслужбовець, там, наприклад, так, посприяв там розповсюдження якоїсь інформації, він пройшов цей ланцюжок. Ми поспілкувалися, потім написали якийсь реліз, потім він побачив, як журналісти відреагували. Людина, ну, втягується в цей процес і зазвичай з другого разу це проходить, ну, набагато легше. Так, ну, себе приємно побачити там по телебаченню чи навіть на сайті, але якщо це в позитивному ключі, напевно. Я вас розумію. Ну, так, тут справа, бувають же ще критикують, безспорно, але іноді люди, коли цей процес отягується, це начебто
вони відстоюють свою думку. І тут треба казати, тут не важно, як тебе висвітлили, позитивно чи негативно. Головне, ти в процесі, головне, ти відстоюєш свою думку і свою правоту. Тому... Навпаки, краще одразу дати, і буде менше негативу, ніж ти будеш тнути час і даш потім, коли вже всі будуть розлючені, засоби масової інформації також будуть розлючені. І, звичайно, тут нічого страшного немає, керівники це розуміють. І вже саме зараз, в цю епоху, вони це розуміють. Ну, от ви кажете розлючені. З ким у вас краща комунікація? З центральними засобами масової інформації чи з місцевими? Оскільки, скажімо, місцевих журналістів ви плюс-мінус знаєте, да? А якщо вам дзвонять там з Києва чи з якогось іншого міста і кажуть, давайте нам срочно цю інформацію, я такий-то, такий-то, вибачте, ви кажете, давайте запит нам, тому що ми вас не знаємо, чи як? Тут різна специфіка. Запит – це коли інформація стосується або кримінального провадження, коли я не маю права розповсюджувати таку інформацію, бо я не є розпорядником, і ви знаєте, що в нас кримінальна відповідальність за те, що ми надаємо таку інформацію. Ну, саме вона передбачена, коли йде слідство, звичайно. Є інформація з великим обсягом даних. Тоді, звичайно, ми звертаємось до інформаційних запитів, коли мені треба, щоб мені відповідна служба надала цю інформацію, тобто там дані про кількість ДТБ або про кількість там крадіжок, розбіїв і так далі. То тут ми працюємо з інформаційними запитами. Однак, коли це місцеві журналісти, то, звичайно, можливо, трохи швидше це, бо їм потрібен не письмова відповідь, а їм потрібен мій коментар. І, звичайно, мені швиденько підготували, я там стараюся, щоб впродовж там доби-двох діб ця інформація була в мене. Коли кримінальне провадження, звичайно, трохи цей процес розтягується, бо все залежить від слідчого. Коли він мені цю інформацію надасть, тоді я з вами зможу поспілкуватись. Тому, а оперативна інформація – це коли в нас там сьогодні сталася якась надзвичайна подія, вчора в нас там в дитину був замах на вбивство, то, звичайно, зранку в мене вже все було, в мене було ще вчора ввечері, і ми оперативно сьогодні до 12-ї години все надали до засобів масової інформації, і не було жодних проблем з наданням мені цих даних, і я вже потім вам їх надала. А коли йде питання уточнення, да, там якоїсь інформації, скажімо, там незрозуміло, чи рік народження, ну це банально, наприклад, це банально, ситуація. Досить, так. Да, а от якісь такі глибинні речі, коли у вас питають, і ви не знаєте, чи можете ви це говорити, чи ні, як виходити з цієї ситуації? Ну, я вже працюю досить довго в цій системі, я вже розумію, що я можу говорити, що я не можу. Де є персональні дані, я буду нести відповідальність за їх розповсюдження, а де я можу цю інформацію уточнювати. Наприклад, там адреси, коли журналісти, звичайно, хочуть поїхати на місце цієї пригоди, то я їх не можу вам надати, на жаль, бо я буду відповідати за це. Там ім'я, прізвище, будь-які персональні дані. А що стосується уточнень, там, о котрій, як працювала поліція, хто на місце виїжджав, то, звичайно, немає жодних проблем щодо цих даних. Ну, от ви стикались з подібними ситуаціями, скажімо, да, коли до вас дзвонять там, знову ж таки, представники засобів масової інформації, давайте нам швидко відповідь на те, наприклад, якийсь чиновник, як я сказав, да, держслужбовець, як ви уточнили, там, скажімо, викрито якусь корупційну схему. Да, от, як ви швидко можете давати інформацію? Чи вам потрібно зв'язуватись зі своїм керівництвом? Вам потрібно зв'язатись, якщо є така можливість, із ним, з цим чиновником, який там проворовався, грубо кажучи. Ну, розумієте, якщо ж це корупційна якась схема, то це ж до правоохоронних органів. Ні, це не ні, зрозуміло. Але якщо це стосується, скажімо, вашого відомства, да, службовець Дніпропетровської обласної ради, зрозуміло, що журналіст позвонить до вас? Можливо, ну, будемо так казати, досвід – це головне, але в моєму досвіді не було такої ситуації, але я думаю, звичайно, ми б коментували. Звичайно, б коментували, але, мабуть, тільки після, можливо, якихось слідчих дій, бо ми, ну, не хочеться просто бігти поперед проводам. Ми не компетентні будемо так коментувати. Так, зі всіма питаннями до вас, зрозумів. Така ситуація. От я стикнувся безпосередньо кілька років тому, не буду уточнювати прізвище, що керівниця однієї з прес-служб, одного з відомств, сказала у приватній розмові, що прес-служби керують журналістами. Питання до обох. Чи погоджуєтесь ви з цим?
Ну, зрозуміло, мабуть, прес-служби б хотіли, щоб так було. Можливо, да? За радянських часів, може, таке було. Зараз... Ні, не погоджуєтесь. Да? А от, ну, ви а все... які в нас важелі керування? Які в нас важелі керування? Ні, ну, зрозуміло, є приватні, скажімо, ЗМІ, да? Там, ну, з державними вам, наприклад, я думаю, простіше. Да? Але... З якими державними? А? Давайте називемо ну, це державними. Ну, суспільні, у нас вони державні, чи вже... Значить, я відстав від життя, да? Зрозуміло. Ну, все-таки, у вас є таке бажання керувати? Скажімо, щоб та інформація, яку ви давали офіційно від свого відомства, так вона в такому ключі і була, щоб журналісти не продовжували копати, у, скажімо, у напрямку, я не знаю, якогось розслідування, знову ж таки, стосовно корупції. Ну, це мета, безумовно, це мета там прес-служби будь-якої, да, щоб як твій реліз, де ти вичитав і виписав всі меседжі максимально точно, там, вивірив, і ти хотів би, щоб ними користувалися журналісти. Але ж, ну, такого не буває, ми ж живемо в інші часи. І ну, за мого досвіду такого не було. Щоб то, за умови да. конкуренції між вами так. таке неможливо, щоб використовували виключно наш текст. Звичайно, кожен журналіст хоче додати свого щось, своєї думки, можливо, якісь ексклюзивних даних, які вони здобули від власних істочників. Да. Ні, інсайдерська інформація. Керувати зараз журналістами я не вважаю і за потрібним в тому числі. Бо... Ні, не хотілося б. Ні, тобто. Ні. Та ні, ну чому? Ну, скажімо, керівництво б, не знаю, там, похвалило б, напевно. Керувати в тому плані, наприклад, я вважаю, що саме в нашій області в нас досить здорова співпраця з журналістами і в цьому немає жодної потреби. Ви розумієте нас, ми розуміємо вас. Інколи, звичайно, трапляються в нас деякі непорозуміння, коли трохи наші релізи перекручуються в тому чи іншому напрямку. І мені це може не подобатись. І коли я телефоную до журналіста і прошу його трохи підкоригувати цей текст, завжди йдуть на зустріч. І а можете проблем. Згадати, можливо, якусь таку ситуацію стосовно, можливо, навіть якихось резонансних моментів? Ну, скажімо, я бачив вас, коли була перестрілка на набережній, одна загинула людина. Там не було якихось ситуацій з перекручуванням? Ну, я не знаю, якась ситуація конкретна? Ну, наприклад, конкретна. В нас не працював сайт. Угу. Ось 404. Да, угу. Не працював сайт, у нас були технічні роботи в Києві на сервері. І один із ресурсів інтернет опублікував, що нас хакери атакують. Зателефонував мені журналіст, спитав, де брати інформацію. Я кажу, зараз сайт не працює, беріть на Фейсбуці. І вийшла новина, що нас там хакери атакують. Звичайно, я зателефонувала, говорю, ну як це так? Будь ласка, публікуйте, що в нас ведуться технічні роботи, бо це досить резонансна ситуація. І зараз вона, якщо вийде на якісь всеукраїнські джерела, то в мене теж будуть проблеми, бо я не скомунікувала і не зрозуміла, що він хотів від мене коментар тієї причини, чому не працює сайт. Мені здалося, що це була така розмова, де взяти інформацію. І тому я... не озвучила йому, чому сайт не працює. Ну, пішли на зустріч, опублікували офіційне повідомлення, що ведуться технічні роботи. Дякую. Ні, а от скажімо, таке питання, да, це, мабуть, було у заголовку, да, статті. Да? Так. От я так розумію, що претензії да, до заголовку у прес-служб, в принципі, бути не може. Чи я неправильно розумію? У нас взагалі претензії до журналістів бути не може. Ні, ні, ну буває же, що дзвоните, там, говорите, що відбувається. Ні, буває чи не буває? Ні, Боже. Ну, бувають, коли трохи перекручують. Бувають журналіст трохи некомпетентний саме в питанні наших термінів. І коли він пише, що особа або затриман, а він був доставлений, то, звичайно, йому говорять, його не затримували, його тільки доставили. Це досить різні речі. І треба інколи пояснювати, бо там, буває, він до цього працював, там, можливо, не з новинами криміналу, а працював з іншим. Культурі. І зараз він ще там трохи навчається нашим термінам. Ну, от такі бувають моменти. Угу. Таке питання. Чи зацікавлені ви, як керівниця прес-служб, у тому, щоб ваші установи, ваші організації висвітлювались виключно у позитивному ключі? Звичайно. Ну, звичайно. Ну, було б дивно, якщо б ми хотіли, щоб ви про нас говорили погано.
Ні, а от, ну, знову ж таки, повертаючись, якщо негатив виходить, да, от яка ваша реакція, якщо це об'єктивний негатив, да, тобто вас викликає, скажімо, керівник, чи то Нацполіції області, чи голова Дніпропетровської обласної ради, каже, чому про нас так пишуть, як ви пояснюєте своєму керівництву? Ви дещо так спрощуєте цю, ну, підхід такий, так не буває, що просто хтось взяв погано написав, там, ну, і, власне, за це там отримати там якусь там догану, чи нічого не отримати догано. Ну, люди, або ж ми розуміємо всі, ми працюємо у світі там і фейкових новин, і замовних там якихось матеріалів. Тому якщо погано, і якщо воно неадекватно погано, то це явно там замовний, ну, ми знаємо, замовні матеріали. Якщо ми щось зробили, за що нас мають критикувати, ну, так, тим більше догани не може бути за що, бо нам треба на щось там звернути увагу. Тому, будемо так сказати, ми дуже нормально ставимося до негативних, будемо так, матеріалів, бо ми ж люди, ми живемо, ми з кимось там конкуруємо, ми з кимось співпрацюємо і так далі. Тому не може бути про нас тільки добрі, гарні новини. Це тільки про, знаєте, як добре тільки про тих, хто помер, а ми ж живі ж. Да, а в якому випадку можуть критикувати, ну, скажімо, не критикувати, да, критикувати можуть журналісти, отримати догану співробітників прес-служби, якісь конкретні ситуації? Напевно, таке було у вас у вашій біографії. Ні, ніколи жодної догани? Догани, ну, навіть поганого, ну, слова не сказали. Ні, ну, чесно, не вірю. Я, керівництво теж, звичайно, критикує, ну, багато буває. Дійсно, ми ж розбираємо, помилки теж робимо, але ж це наші внутрішні роботи. Ну, можливо, і ми чогось не розуміємо. Буває таке, але рідко. Ну, за що критикуємо? Питаюсь там згадати. Можливо, оперативності іноді не вистачає. Давайте так. Це, ну, стосується обласної ради, да? Обласної ради, да. Угу. Вам вистачає? Я так зрозумів. Ні, ну я знаю, що вам можна подзвонити завжди, буде так інформація. З боку керівництва догани офіційно в мене не було. Ні, ну не офіційно, скажімо. Ну, скажімо, ви все-таки не про одному начальнику управління, да, працюєте ніколи. У мені так. Я пам'ятаю, 14-й рік. Гарні керівники. Тоді ще Щербатов, правда, був, але да. Складно було. У мене дуже гарні керівники. Да? Я вважаю, що завжди можна знайти порозуміння, і для цього не треба критикувати, конструктивний діалог, вказати на те, що треба там зробити трохи по-іншому. А я вважаю, що головне – це довіра до свого прес-секретаря. Якщо керівник довіряє, то він з ним працює. Якщо б мені не довіряли, можливо, б зі мною просто б не працювали. Навіщо тримати при собі речника, який висловлює позиції саме твою? Ну, керівник, він говорить через прес-службу. Вірно я говорю? Ну, в тому числі. І якщо він довіряє прес-секретарю, то це найголовніше в нашій роботі. А чи може, скажімо так, керівник щось таке сказати, да, от, ну, якось вийти там на прес-конференцію, да, на брифінг, сказати якийсь меседж, скажімо, да, а він не буде співпадати з тим, що ви раніше давали якусь інформацію, в такому випадку, що ви будете робити? Це підкоригуєте якось інформацію, чи скажете, що от керівник уточнює інформацію? Ну, от такі от моменти. Ну, керівник може трохи розширити ті дані, які стоять на сайті. В мене не було таких ситуацій, коли вони зовсім були різні. Те, що озвучив той чи інший керівник, і те, що в нас стоїть на сайті, тому що ми готуємо реліз, коли виступає керівництво. І зазвичай керівник прочитав, він може тільки розширити. І ми досить рідко міняємо щось на сайті, бо ми всі розуміємо, є скрін, і будь-який журналіст за скрінів, і потім скаже, ну що ви робите. Хоча бувають такі ситуації, я дуже потім розлючена, і це і моя провина, бо може я десь не вичитала, не погодила з тим чи іншим підрозділом. Буває, однак стараємось цього не робити. Так, питання до обох. Що слід, з вашої точки зору, розуміти під офіційною інформацією, а що під неофіційною? Да? От, скажімо, у тому чи іншому випадку журналіст посилається на якесь джерело. Да? Там, скажімо, чи в правоохоронних органах, чи там в обласній раді, там на того чи іншого депутата. Скажімо, якщо депутат там чи чиновник обласної ради щось сказав там стосовно якоїсь там ситуації, я не знаю, чи то ЖКХ, чи то ну будь-чого, да? От яка інформація є офіційною, яка неофіційною? Чи можна вважати офіційною лише ту інформацію, яким дає прес-служба?
Ну, розумієте, є, ви маєте де-факто чи де-юре. Ну, давайте так. Все, що сказала людина, ну, слово не, ну, там, не горобець. Не горобець, так. Так. Тому ми не можемо надавати якусь там особисту інформацію. Я посадова особа, тому я, все, що від мене виходить, то це офіційна інформація. Звичайно, все, що опубліковано на сайтах, там, на сторінках у Фейсбуці, там, Телеграмі, то все є офіційна інформація. І якщо депутат там щось говорить, він, ну, він має, перш за все, ж розуміти, що він депутат. І все, що він скаже, то він вже має за це відповідати. Тому, ну, розумієте, ми ж, я не знаю, як сказати, офіційна інформація чи неофіційна, я не розділяю. Якщо ти говориш, ти відповідає за свої слова. Власні джерела – це не є офіційна інформація, ви ж це розумієте. Ну, так. Да. Звичайно. Да, до речі, ви маєте, анонімні, ви маєте на що посилаєте, там, наприклад, анонімні канали? На конкретну людину, так. Нам повідомили власні джерела правоохоронних органів. Ви знаєте, власні джерела. До речі, от стосовно власних джерел, да, от не секрет, що, скажімо, є певна така конкуренція, да, от між МВС та СБУ, чи немає? Ні. З часів Андропова, Щолокова це ще було. Я знаю, що була колись конкуренція, однак, між там прокуратурою, поліцією. Хто перший надасть інформацію? І от зараз, ну, це точно, да, от є певна конкуренція, скажімо, між обласною радою та міською радою. Ну, є трошки, да. Так, місцеві вибори, все-таки скоро. Зашки піднімає рівень просто роботи да, прослужби. Так, от я хотів запитати, чи можливо в такому випадку, продовжуючи питання про офіційну-неофіційну інформацію, зливи на ваших, так би мовити, конкурентів в лапках, да? І чи можна вважати таку інформацію офіційною, і чи стикались ви з таким, що, скажімо, якась конкуруюча структура, але державна, сливає ту інформацію, яку б ви не хотіли поширювати стосовно вашого відомства? Давайте дуже коротко, бо в мене такого немає. Я знаю, що ця конкуренція була досить давно. Коли я працюю вже там скільки, то в мене не було таких ситуацій, тому тут питання не до мене. Ні, нас теж все дуже, ну, так цивілізовано, будемо казати. Якось все дуже добре виходить. Ну, розумієте, як вам кажуть, дуже добре. Ну, шашки на голову не будемо доставати, чесно. Чи є категорія журналістів, з яким ви не будете точно спілкуватись і за яких умов? І з журналістами з усіма працюємо і з задоволенням працюємо. Не хотілося б працювати, якщо це не журналістика, будемо так, якісь замовні там матеріали. Якщо люди приходять, ну, для того, щоб зняти, і потім це змонтовано і подається в ефір, ну, абсолютно перекручено, на всі 100%, то, звичайно, так не хотілося б так а працювати. А як відрізняти замовну від незамовної інформації? Ну, ну, скажімо, є... якщо вона, очевидно, не проплачена, там, не якась там політична реклама чи щось таке, як відрізняти? Все-таки, якщо матеріал оціночний має певні судження, да, він може здатися замовним, да, але я по своєму досвіду знаю, що це, ну, часто буває не так. Ну, розумієте, ми ж можемо спостерігати навіть з образами сюжети. Ми бачимо сюжети, в яких не критикують, а дійсно ображають. Сюжети, в яких критикують, повинні надавати іншу, ну, другу сторону, да, думку другої сторони. Але цього, ну, цього немає, тому... Є речі, які там відрізняють. Журналістика ж це. Є і закон про журналістику, так, в тому числі. Люди ж його порушують, ми це бачимо. Про засоби масової інформації. І про засоби масової інформації, так. Да, от таке питання. Якщо, скажімо, там, знову ж таки, вийшов критичний матеріал, навіть не важливо, замовний, незамовний, да? І дзвонить там керівник прес-служби, знову ж таки, у моїй біографії була така ситуація, не буду говорити про людину, тим більше вона вже покійна, яка так сказала, більш не будемо давати вас інформацію. Це навіть стало певним таким мемом, да, в інтернеті. От хотів би і ваше ставлення почути до такої ситуації. Чи була у вас така ситуація в вашій біографії? Коли більше не буду вам давати? Да, ну, там вийшло якась критична, не знаю, чи про начальника, чи про відомство, чи про якусь ситуацію. Вас викликав начальник, хоча ви кажете, що ніколи не критикував. Каже, що відбувається? Да? Ви передзвонюєте журналісту, що ви таке написали, більше вам інформації давати не будемо. Там, ну, тільки на сайті, грубо кажучи, читайте і все. В мене була така ситуація, коли один засіб масової інформації надав про розкриття злочину. Вони розуміли, що не треба зараз цього ставити, бо інформація погоджується. Uh-huh. І я розуміла, що в них були дані там, з власного джерела. І вони звернулись до мене за коментарем, я їм говорю, почекайте, будь ласка, трохи часу, зараз ми все опублікуємо. З фото, з відео, ми все вам готуємо. І, звичайно, в мене є департамент мій, який дивиться
коли я надала інформацію і коли засоби масової інформації. І якщо, звичайно, вони будуть перші, особливо, коли резонансна подія, то отут мене будуть досить серйозно критикувати. І вони видають цю новину у себе на сайті. І, звичайно, я зателефонувала і кажу, ну як так можна робити? Там, звичайно, вони так, що ми зробили, ми нічого і не зробили. Я говорю, тоді, будь ласка, далі наші з вами стосунки, виключно через офіційний сайт, жодних... Через запити, мабуть, все ж таки. Запити ми без них нікуди не можемо подітись. Однак, так, на цьому наші з вами гарні стосунки, на жаль, будуть закінчено. Mm-hmm. Через прес-службу, будь ласка, вся інформація офіційна. Пані Рибченко, у вас таке було? Я не знаю, будемо так... Хотілося неодноразово. Я не змогла. В мене вистачило просто, мабуть, сил трохи більше, і я стрималася. Так, в мене була така ситуація. Так, вже підходить до завершення наш ефір. От хотів вас запитати, чи слід вважати, чи вважаєте ви себе журналістами? Чи слід вважати співробітників прес-служб, власне, працівникам медіа? Я навіть форму сьогодні не вдягла, бо ми є один із тих підрозділів, хто має право не носити форму під час виконання своїх службових обов'язків. Тому ми щось таке посередині. І поліцейські, і журналісти. Однак, звичайно, ми є поліцейськими. Поліцейськими. Я все ж таки вважаю себе більш журналістом, бо може... Майже більшу частину своєї кар'єри я працювала журналістом, там, продюсером, в тому числі і на телебаченні. Може, я ще не перестроїлася, може, я вже чиновник, як ви кажете, не знаю, але більш вважаю себе журналістом. Вам видніше. Я дивлюсь, вас так зачепило це слово чиновник, що в обласній раді так його не люблять, чи що? Ні, це виключно моє особисте ставлення. А чому? Ну, чин. Благородний чин. Так, власне, з того, що ми почали, от незабаром ми будемо святкувати День журналіста. Чи будете ви його святкувати, як зазвичай святкують прес-служби? Оскільки, от бачиш, наприклад, якщо тебе запрошують на якісь заходи, да, от прес-служби, я не знаю, працюють, напевне, вдвічі більш у посиленому режимі, ніж зазвичай. Святкуєте? На роботі привітання буде якесь. То й все. Дома, в колі друзів, можливо. Нас цей день буде сесія, мабуть, не будемо святкувати, але може там колись обов'язково. Але журналістів обов'язково привітаємо. Так? Так. Я зі свого боку теж вас вітаю з наступаючим. Все, на все добре. Сьогодні ми спілкувалися з Ганною Рибченко та Ганною Старшевською. Спасибі.